філе риби. У мене філе пангасіуса. Уже готове. Добре мию. Обсушую паперовими серветками. Натираємо сіллю. Приправами до риби. Ви можете взяти свої улюблені приправи. Також пару капель лимонного соку і олії. Поливаємо з обох боків і натираємо добре. Залишаємо рибу промаринуватися хвилин 10-15. Тут у мене нарізана картопля шматочками такого різного розміру. Це я нарізала цією приспособою, що чистити картоплю, там різні овочі. Не знаю, може вона в мене затупилася, або я не вмію нею користуватися. Дивіться, нарізаю, воно не ріжеться, такі сплошні відходняки. Так що я ліпше наріжу рівними такими кілечками тоненькими, просто ножем. Беремо фольгу. У мене там два шматка, я так один на один склала. Розмір має бути в декілька разів більший фольги, чим саме філе риби. Бажано також його в декілька шарів скласти, але у мене немає. Виходить один шар. У вас, якщо буде більше фольги, складайте його в 2-3 шари. Кладемо філе на передній край фольги. Викладаємо нарізану тоненькими шматочками, кружальцями картоплю на саму рибу у вигляді луски. Я викладаю не так естетично, уявно. Ви викладіть більш, може, гарно, красиво, схоже на настоящу луску, чешую. У мене, може, воно не так виглядає, як має бути, десь приблизно. Виклавши повністю картоплю на одну сторону, один бік риби, посипаємо злегка сіллю. Тепер попереду риби фольгу змащуємо олією. Беремо край, накриваємо саму картоплю з рибою. І цей конверт можемо легко тепер перевернути на інший бік. Виходить, картопля у нас під низом, а зверху у нас вільний бік, який ми теж закладаємо тоненько нарізаною картоплею у вигляді луски. Виклавши і один, і другий бік картоплею, також посипаємо сіллю, потім приправою до картоплі або іншими улюбленими приправами. Тепер цей бік фольги так само змащуємо олією і накриваємо рибу і формуємо такий конвертик. Закриваємо рибу з усіх боків. Дивимося, щоб фольга більш-менш була щільно вкрита і ніде не протікало. Моя риба провела в духовці в фользі 25 хвилин. Я вже її відкрила, тут немножко вона протекла, де порвалась фольга. Фольги у мене мало. Фольги багато у 2-3 шари, тоді все буде дуже добре. Тепер потрібно ще полити олією зверху і поставити ще хвилин на 10 в духовку в такому відкритому виді, щоб запеклася зверху рум'яна кірочка. І все, моя риба готова. Яка красота вийшла. Рекомендую вам теж.